все тиша. Тиша навкруги. Мені спокійно все одно до всього, що навколо. А пам'ятаєш, як у школі закрилася фізрука? Ти була п'яна і німа, десь за вікном цвіла весна, та ти була п'янкіша неї. Твої уста, твої ідеї про всесвіт, Бога, сонце, рай. Тоді не слухав, зараз знаєш, що я б змінився. Всі ці думки у голові, ми обнялись і ми одні, і зараз, знаєш, я побачив тебе наскрізь. Твоє тепло. Коли до рук твоїх торкаюсь, здрихаюсь. О Боже, ти така дурна. За що любити і страждати, для чого знов тебе жадати на березі, де ми колись купалися у гуляка, ловили рибу, відпускали, закохані на нас казали, а ми і тішились малі. Малі, бо знаєш, невеликі, тікали в степ, зривали квіти, де кукурудза, мов стіна, у ній ховалася мала, а я ходив тебе шукати. Потопчем все і тікали в хату, де пили свіже молоко, печення їли, і не було нічого ліпше. Все тиша, тиша навкруги. Уже сонце сходить. Треба йти.